Дорогі побратими, вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Юлія Олійник. Я співачка, музикант, солістка ансамблю пісні і танцю Збройних сил України. Це мій не основний канал, так скажемо, резервний канал, тому що основна моя така творча робота, мої пісні, мої деякі концертні виступи на основному каналі цього відео є. Тому, якщо у вас є бажання, я вас запрошую підписатися, якщо ви не, ще не підписані. А цей канал, він резервний, тому що я його створила для того, щоб публікувати, ну, не вести блог. Я не блогер, я не блогер, як це правильно називається. Я його створила спочатку для того, щоб просто туди викладати відео моїх домашніх питомців, як то кажуть. Тому що вони всі на телефон не поміщаються, а видаляти їх назавжди, якщо чесно, мені дуже прикро і не кортілося, так як знаєш, що такі відео подібного характеру дуже людям, якби зараз в такі тяжкі часи, допомагають тримати позитив. Я створила цей канал, щоб туди... Інколи, дуже рідко, я туди загружаю такі відео перли моїх домашніх питомців. Друзі, я людина творча, я люблю музику, я люблю художнє мистецтво. Я дуже-дуже люблю світ ароматів, світ парфумерії, ароматерапію, аромамасла, східні пахощі, ладан. Люблю ці аромати, благоухання, ось це все воно мені допомагає, надихає. Я не хочу сказати, я насправді не парфманьяк, я просто любитель, я навіть не колекціонер, тому що в мене немає 300 флаконів парфумерії, але я дуже і дуже люблю світ ароматів, це для мене дуже цікаво. У мене колекція є, вона невелика. Я не парфумерний сноб, щоб там тільки в мене всю ніша-ніша, люкс-люкс, а мас-маркет, там Avon, Oriflame, там все, ой-ой-ой, ні-ні-ні. Це не про мене. Я якби люблю аромати за те, як вони звучать. І мені не важливо, мас-маркет – це люкс чи ніша. Мені головне, щоб він мені подобався і гарно на мені розкривався. І не важливо, скільки він коштує. Якщо він коштує дешевше, це ще й краще. Я думаю, ви розумієте. Зараз в такі часи, тим паче, я думаю, якщо я буду знімати якісь подібні відео ароматичні, то я буду більше розповідати про ті парфуми бюджетні, які мені подобаються, і які ще є якби такими варіаціями на тему відомих, класних, люксових чи нішових. Парфумів. Якщо вам це цікаво, залишайтеся зі мною. Але я хочу сказати одразу, що я не блогер. Може, я не буду так часто це викладати, все буде залежати від вас, друзі. Якщо буде віддача, я з задоволенням буду надихатися, отримувати від вас таку емоційну віддачу і буду знімати щось. Сьогодні я хочу поділитися з вами таким душевний влог, я це назву. Така перша частина, це перший мій дебют, я дуже хвилююся. Відео про мої улюблені парфуми, антидепресанти. Так, антидепресанти. Тому що аромати, вони велику силу, великий вплив мають на наш емоційний стан. І я думаю, в кожного з нас, у вас, в мене особисто, починаючи з 2020 року, життя змінилось не просто кардинально, а неймовірно кардинально. Я не буду вам тут жалітися, нити, але я просто скажу одне, що за ці останні 2 роки я втратила обох своїх батьків. Це для мене така велика втрата, і вони пішли молоді в інші світи, і мені треба якось було виживати емоційно, ставати на ноги, а я людина творча, а співати, як розумієте, віддаватися на сцені людям, це емоційно-енергетично затратно, а тим паче, що зараз, ще в такі часи, карантин, потім війна, дуже важко з цим всім.
Коротше кажучи, я хочу вам сказати, що аромати мають великий вплив на наш емоційний стан. Звичайно, улюблених моїх ароматів, чесно вам скажу, набагато більше. Сьогодні я приготувала для вас, думала спочатку 5, але бачу, що ні. Потім 7, бачу, що ні, хочеться ще якісь додати, тому що неможливо, неможливо. Я настільки різнобарвні люблю ці аромати, що не можна виділити якісь 5 чи 7. Їх буде трошечки більше, і якщо відео буде дуже задовге, я розділю його на 2 частини. Друзі, якщо вам цікаво, будь ласка, лишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал, на цей канал. Тут не тільки будуть мої домашні улюбленці, я надіюсь, тут будуть такі душевні влоги, де я буду надихатись і про щось вам розповідати те, що мене цікавить. А в основному зараз мене цікавить парфумерія, вона мене надихає, вона мене мотивує, вона мене бадьорить. Дуже-дуже люблю цей світ ароматів. Якщо вам цікаво, лишайтеся зі мною. І, будь ласка, коментуйте, ставте лайки, напишіть, будь ласка, прямо зараз, які для вас аромати є антидепресантами. Антидепресанти, ці аромати, це не так, знаєте, як лікар клінічно прописав антидепресант. Кожного він свій аромат. І більш за все це зв'язано, мабуть, не стільки, як аромат пахне. Ну, якщо він нас на антидепресанти, він нам подобається, це 100% зрозуміло. Але ще більше вплив на емоційний стан, да? Він проганяє цю апатичність, аромат. Я думаю, з-за того, що він асоціюється в нас з якимись приємними подіями в нашому житті. Тобто він такий, як якорь. Знаєте, заякорився в якихось приємних подіях, і ми, коли його вдихаємо, ми отримуємо ці такі враження, емоції, повертаємося чи в дитинство, чи в студентство, чи в шкільні роки, чи коли ми закохані, чи якісь мрійливі. І, ну, як з піснями, до речі, як пісні буває, коли чуєш якусь пісню знайому, яка тобі подобається, або яка зовсім нова, але вона тобі щось нагадує приємне з твого життя. І це має великий такий емоційний ефект. Тому перший аромат, перший, в мене є тут шпагалочка, вибачте, я буду підляти, є ось такі блотери, де я буду освіжати, так сказати, в пам'яті ці емоції. Перший аромат. Ля-ля-лям. Перший аромат. Інтерлюд Амош. Друзі, хочу одразу сказати, що в мене тут не буде ніша-ніша, люкс-люк, все дорого, багато. Я людина проста, я вам чесно скажу, більшість моєї колекції невеликої – це саме аромати більш бюджетного складу. І це не тому, що я така жаба-жадіна, ні, жадна така людина, а тому, що просто в мене такий тип шкіри, що аромати просто моєю шкірою, ну я не знаю, з'їдаються. Тобто вони верха і середина одразу злітає і зразу звучить одна база, і не завжди вона гарно звучить. Знаєте, як пісня заїла платівка на останньому акорді, і вона монотонно там зудить, і ти хочеш скоріше цей диск викинути, і щоб воно не муляло, як то кажуть. Тому що в затесті на блотері мені подобається, допустимо, аромат, але от на мені він... Ну, так, така в мене шкіра, я не знаю. Я до сих пір не розуміюся, де холодна, де гаряча, де гіперхолодна, де гіпергаряча. Я в цьому, чесно, до сих пір не розбираюся. Але от моя шкіра така, що на ній більшість ароматів, які от на блотері мені подобаються, в загальному акордному звучанні від верху до середини до низу, але не моїй шкірі. Цей акорд просто розвалюється і негарно дисонує. Я думаю, музиканти мене зрозуміють, коли загальний акорд є, він гарно звучить, але якась нота чи дві ноти, якщо з нього випадають, виходить просто негарний дисонанс. Тому сьогодні будуть аромати і ніша, і люкс, і добра половина – це будуть вам знайомі бюджетні аромати, які я дуже люблю, які дуже красиві. Ось перший аромат. Амуаш – це в мене тестер. Це подарунок від мого близького друга, музиканта, парфлюбителя такого, як я, поціновувача парфумерії.
Міша, якщо ти дивишся це відео, тобі велике вітання і подяка. Інтерлюд від Амуаш. Це ода ладану, як на мене. Це дуже багатогранний аромат. Шипровий, квітковий, східний. Для мене, ще раз повторюся, це ода ладану. Я дуже люблю ладані аромати. Вони, знаєте, для мене це аромати сили, енергетичного якогось захисту, як хоче це називайте. Він наскільки багатогранний. Він на мені гарно розкривається. В будь-яку пору року, в будь-якому стані. І літом, і зимою, і в мороз, і в зною, і в стужу. І кожного разу він дає свої якісь грані. Це спеціальний аромат, красивий такий східний аромат. І він такий, знаєте, доволі знайомий, от я не знаю, чи, наче я знаю його з дитинства. От. Хоча він, до речі, зараз скажу, 2012 року випуску. Доволі такий, можна сказати, сучасний аромат. Але от таке відчуття, наче ти його знаєш все життя. Дуже красивий ладан, троянда. Сьогодні я от зранку його нанесла. Він мені таким теплим-теплим ладаном на шкірі, таким церковним, як я люблю, таким православним ладаном, такий як ося смола з ліванського кедру, да? Я правильно називаю, чистий оцей ладан, не ароматизований, сама ося смола ладану, це як пахне, якщо його почати ним кадити, він отак пахне. Такий церковний, гарний, древесний такий смоляний аромат. Шипровий, троянда, я чую тут спеції. До речі, кориця тут, здається, не заявлена. Я тут чую, коли такі коричні аспекти. Дуже він мені подобається, дуже приємні з ним асоціації. І сьогодні я вранці його нанесла, освіжила в пам'яті. І він, знаєте, переніс мене в рік назад. Він був зі мною, цей аромат. Я зі своїми колегами, ми минулого Різдва їздили до наших захисників в зону ООС на Донбас, Покровськ, Лисичанськ, Курахове, вітати їх з новорічно-різдвяними святами, співали їм пісень, такі концерти, скажімо, в таких польових спартанських умовах, але це дуже пам'ятні, таке спілкування, незабутнє. Таке святкування Різдва було в моєму житті вперше, незабутньо, і цей аромат був зі мною. Я вам хочу сказати, що він має такий ще якийсь ефект, ілюзію зігрівання, тому що там було, звичайно, дуже холодно, по-спартанськи, і жили ми в Покровській в готелі, в центрі міста, дуже класний готель. Не пам'ятаю, друзі, як він називається, якщо ви з Покровська, напишіть, якщо ви знаєте, в самому центрі міста такий класний готель, але там не було опалення, ми грілися цими електропростинями, але от зі мною постійно був цей аромат. І таке відчуття було, що він додає, що тобі не так холодно. Він тебе зігріває, він тебе окутує. І кожен раз він розкривається якимись своїми гранями, то ладаном, то такі коричні аспекти. От я пам'ятаю, саме тоді, в те Різдво, він мені більше якусь кориця з ладаном. Таким. Хоча кориці тут немає. Гвоздичні такі акценти в міру мені тут є. Троянда. А сьогодні він мені розкрився просто в шлейфі таким фруктовим, ківі, навіть якимось такий, знаєте, як соковитий кавун, такий, я взагалі не дуже люблю аромат кавуна, але тут якийсь такий, він був в шлейфі, ківі з кавуном, такий, ну, дуже класно. Знаєте, кавун такий не імператричний, тому що на мені, я люблю імператрицю, але вона на мені негарно звучить, мені не подобається, як імператриця звучить саме на мені, той кавун. Чи що там в базі і в основних нотах, якщо хто знавець, напишіть, будь ласка, в коментах. Як вам імператриця, як вам інтерлюд? Ну от сьогодні він на мені вдав в шлейфі оцю фруктову таку ноту, ківі з кавуном, ну таку класну. Я прям хожу по дому, я балдію. Сьогодні дві повітряні тривоги були такі задовгі, і я просто хожу сьогодні по дому, щоб не сидіти весь цей час у ванні, і я чую цей шлейф, і я просто балдію. У мене настрій тримається, знаєте, класний аромат.
До речі, про повітряні тривоги. Друзі, я сиджу вдома, я не те, що я ігнорую тривогу, просто я живу в Києві, на лівому березі Дніпра, у нас тут в моєму районі з бомбосховищами величезна проблема, і просто немає достатньої кількості, їх взагалі майже немає, і в моєму будинку сховища, бомбосховища немає, тому тривога, єдиний порятунок – це сидіти просто у ванні. Але сьогодні я не могла висидіти в ванні, і в мене не той настрій. Вибачте, що я знову про ці тривоги, про цей негатив, вибачте, але це реалії нашого життя. І навіть зараз я знімаю цей ролик, світла немає. Щоб ви знали, я надіюсь, що картинка нормальна, і ви мене гарно чуєте і бачите. Ну от, аромат дуже красивий, неповторний, східний, ода сходу. Вода арабській культурі. І ще знаєте, які в мене з ним асоціації? От у мене друзі, мої колеги багато хто в Еміратах, Об'єднаних Арабських Еміратах по контракту багато працював, хто навіть уже там живе на постійному місці проживання. І от багато хто каже, що просто в Еміратах все кругом пахне оцим інтер'єром. Всі одушки в готелях, оці простирадла в магазинах, аромадифузори. Все, що ароматизується, все, що розпиляється, все пахне схоже оцим інтерлюдним таким аспектом. То я розумію, що там в арабських країнах цей аромат дуже і дуже популярний, він там вже класика. Ну, не дивно, він дуже красивий, спеціальний. Він у мене ще асоціюється, знаєте, в студентські роки мої був дуже популярний серіал бразильський «Клон», де була Жаді. І Лукас, і там оці марокканські ці всі пристрасті, ося музика «Хабібі, хабібі, хабібі, анур-алей». Оцей аромат. Жаді, я б сказала. Жаді. Джованна Антонеллі. Оцей образ Жаді з цим східним танцем і цей аромат. О, до речі. Хабібі. Дуже підійшов би. Там ще була героїня така під ім'ям Латіфа. От Латіфі він би теж підійшов. Але Жаді, десь у неї був такий зелений костюм, і вона танцювала східний танець. Оцей аромат. Підійшов би Жаді. Всім, хто пам'ятає і любить серіал «Клон», «Східні танці» і «Інтерлюд Амаш», ставте, будь ласка, лайк. Якщо говорити про якийсь бюджетний аналог, да, порівнянь таких немає. Не на фрагрантиці, де я не знайшла, де от люди так активно б голосували, на що він схожий в бюджетному сегменті. Аромат дуже красивий. І знаєте, я розумію, що кожен, не кожен може його собі дозволити. Я його собі взагалі не можу дозволити. Це подарунок. І я не знаю, я якби навіть хотіла, я б збирала б на нього, зрозуміло, але... Зараз я розумію, що цей аромат не по карману дуже багатьом нашим співвітчизникам. На мій погляд, не клони, я вам такі скажу, його запропонував. Він мені здалеку нагадує, хто от знає, любить Avon. Був у Avon дуже популярний аромат, який чомусь уже зняли. Outspoken від Fergie. Він у мене був, я його запоєм зносила в зимовий період, це, до речі, да, мої студентські роки, я його просто зносила, і 50 міліків в мене пішли, просто замило душу, я просто упувалась ним. До речі, тоді якраз що цей серіал «Клон». Він не копія «Outspoken», звичайно, він не так звучить багатогранно, але отакісь віддалено ноти, віддалене таке звучання, знаєте, це як основа на п'єдесталі, це такий... імператор аромат. А то така, знаєте, як його свита, яка його однодумець, яка з ним на одній хвилі, такий відголосок інтерлюду може бути цей Outspoken. Він більш холодний, він може більш такий холодніший, ніж він не так зігріває. Тому що тут і холод, і зной в цьому ароматі є. Але він мені чимось нагадує віддалено той Outspoken, який я дуже і дуже любила, і якщо я його знайду десь з рук, я його, чесно вам скажу, я його куплю, я дуже люблю.
І дуже він мені ще нагадує з дитинства мого, з 90-х аромат був популярний, він і зараз, здається, випускається. Я його навіть інколи і чую нещодавно, я його чула в метро від прекрасної жінки. Це такий аромат, здається, початку 90-х. Blue Lady, Rasasi, арабський теж, до речі, бренд. Він теж в ті степи, віддалено на тему інтерлюду, але це не 100% копія, розумієте? І це навіть не скажу, це прям такі відверті варіації на тему інтерлюду. Ні. Але чомусь в мене асоціації інтерлюду йдуть з Оутспокеном Ейвановським цим. Класичний темно-синій флаконом і Blue Lady від Rasasi. Тому якщо вам подобається і хочеться щось таке наближене до Амуаш інтерлюд, не наближене, а по мотивам повісті, натхненно, то Blue Lady зараз мені здається, наскільки я знаю, він ще випускається, його вільно там на Мейкапі чи ще десь можна дістати. Ну, і він ще, здається, вміняємих коштів коштує. Тобто на нього ще не взвинтили ціни до рівня до воєнного люкса. Тому, друзі, якщо ви любите східні пахощі такі, вам такі аромати подобаються, ми з вами на одній хвилі. Перший аромат антидепресант Амуаш Інтерлюд. Краса. Далі, друзі, нам би ту. Боже, вже стільки часу пройшло. Точно буде на два відділення ця вистава парфумерна, антидепресантна. Теж арабський мій друг, аромат більш набагато більш бюджетний, але якість флакона і якість содержимого, як то кажуть, нічим не уступає, вам чесно скажу. Аромат арабського бренду Armaf Club de Nuit. І багато хто з вас, я впевнена, його знає, любить. Це варіації на тему одного з моїх найулюбленіших ароматів Коко Мадемуазель Шанель. Це не 100% Шанель, це більш такий термоядерний аромат, я вам чесно скажу, мені здається, він навіть з якимись маслами у складі. Це варіація на тему Шанель. 100%, 100% схожості тут немає. Аромат дуже красивий, я його дуже люблю, на мені гарно звучить завжди, коли я в ньому, друзі, я завжди отримую компліменти, завжди. І він справжній мій антидепресант, тому що Коко Мадемуазель, це є один з моїх таких перших серйозних ароматів. Життя вже освічено, ви знаєте, такого вже коли я почала виступати в таких серйозних концертах, заходах і завжди я вдягала саме Коко Мадемуазель. Але мені хотілося і в повсякденному житті мати схожий аромат, а Коко Мадемуазель виливати було, мені чесно скажу, шкода, тому що я була студентка і не хотілося просто його так витрачати. Тому я шукала якийсь класний аналог Коко Мадемуазель і та-дам! Ода 2010-м, 2000-м. Каталожна наша улюблена косметика, коли вже пройшов V.I., воно Oriflame і Mary Kay, з'являється Лямбре, друзі. От він схожий на версію теж Лямбре Коко Мадемуазель, здається, 22-й номер вона випускалась тоді. Вони тільки зайшли на український ринок. Я носила, так скажемо, більш повсякденним варіантом, у мене був Лямбре 22-й. Він теж завжди в мене збирав компліменти. Зараз я не знаю, є лямбре на українському ринку, немає. Я от купила цей Club de Nuit, придбала собі на мейкапі за вміняємі гроші ще до війни. Він дуже дешево коштував, чесно скажу. На те, як він виглядає, як це все тут зроблено. Ось подивіться, яке скло, фурнітура, все, клас. Дуже висока якість. Дуже класний, стійкий аромат. Антидепресант справжній. Він мене повертає і в мої студентські роки, і ті всі концерти, докарантинне моє життя, таке творче.
І він мене реально витягнув зараз, от вже під час війни, цей аромат, варіація Коко Шанель Мадмуазель, Клаб де Нюї аромат, він мене вивів, реально вивів із тяжкого депресивного стану. Я думаю, що можна. Я вас там не знаю, вже загрузила, мабуть, своїми розказами. Але, друзі, якщо ви дивитесь до сих пір, я вам дуже дякую. Значить, з початком війни так сталося, що в мене дуже хворів мій батько. Сама я родом з Кіровоградщини, центральної України, міста Новоукраїнка. Якщо земляки мене дивляться, вам вітання. А в мене захворів сильно мій батько. По другому чи вже навіть по третьому кругу його та клінічна депресія. Була це дуже, друзі, це дуже страшна хвороба. Не дай Бог, нікому я ворогу не побажаю, ворогу не побажаю пережити, що таке клінічна депресія, а особливо, коли твоя близька людина хворіє на цю хворобу. І ця депресія в нього загострилась саме з початком війни. Я була в Києві. Коли це все почалося, ці всі події, ще раз я скажу, що я живу на лівому березі Києва, виїхати реально з лівого берега було неможливо. Свого транспорту, автотранспорту в мене немає. Всі в перший день сразу так з Києва повиїжджали, хто моя рідня, хто був з машинами, всі так швидко бігом, ніхто там, всі дітей в охапку, хто куди пороз'їжджався. Я, знаєте, з тих людей, от, коли якась, як то кажуть, така загроза, люди є зразу мобілізуються, збираються і щось роблять. Я замрію, в мене так. Я сижу на місці, я перші два дня я не знала взагалі, я не могла той тривожний чемоданчик збирати. Два дня. І от, дізналася я, що в мене дуже хворий батько, захворів, оця війна його добила, ця депресія, він попав в реанімацію, він почав перестав виходити з дому, він перестав відмовився абсолютно від їжі і дуже ослаб. Дуже швидко він прям зник. І мені вже подзвонили, що батько в реанімації. І я вже думаю, як, Боже, як виїхати з цього з Києва? Просто на вокзал нереально було виїхати. Машини, хто смски, хто сусіди, хто в групах місцевих наших писали, то брали в основному тих, хто багатодітні, кому, як то кажуть, хто прям з такими хворими старіками там і так далі. Я дуже довго не могла виїхати перші дні. Реально в мене не виходило. Люди в 7 утра виїжджали звідси, на вокзал приїжджали, щоб знали десь о 3 дня чи 4. Це був шлях від лівого берега на правий берег на вокзал. Ну, добре, не будемо про це. Коли мені вдалося приїхати вже додому, я не знаю, яким чудом я взяла в атомайзері, в мене був відливан цей аромат. Чому я його кинула в речі, я не знаю. Але він був зі мною, цей аромат. Друзі, і далі. Я приїхала додому, ситуація була морально-психологічно дуже тяжка. І так вже виявилось, що я приїхала, це були вже останні дні життя мого батька. І коли все сталося, ну, друзі, знаєте, в 2020 році від ковіда в першій хвилі в мене пішла мама в розквіті сил. 59 років для жінки, ну це не вік, вибачте, з її енергією, з її жагою до життя, це був шок для мене і для батька в першу чергу. 35 років разом і вже після цього в нього ці депресивні, ці проблеми почалися сьогодні. І війна його вже добила окончательно. І от після цих всіх трагічних подій я просто не знала, як повернутися до життя, як жити. Тут ця війна, тут ці сирени. А це ще початок війни, там Ніколаїв вони наступають, там на Херсон, там на Харків бомблять, ти не знаєш, а я ще живу в Новоукраїнці, ви знаєте, що це таке містечко, де, бачите, це неподалік від атомної електростанції між міста Южноукраїнське, ви знаєте. Тому це така була стратегічна якби точка, і ми розуміли ту небезпеку, яка нам загрожує. Так от, про цей аромат, який я по чистій випадковості взяла з собою. Я
кожного дня майже по якимось справам там ходила, і так виходить, що я живу в Новоукраїнці, в районі, і там на початку війни було створено такий тимчасовий штаб ЗСУ, де було дуже багато військових наших, які пильнували якби цей район, тому що якби Миколаївський напрямок і так далі, дуже все було ризиковано. І я кожного дня майже там два рази в день проходила, там КПП було тимчасове, і спілкувалася з військовими, з хлопцями, багато кого з них не знала, тому що це в основному мої земляки. Деякі навіть мені розказали, що вони вчились мого батька там співам, хтось на гітарі батько когось навчив грати, тобто такі приємні якісь пішли такі розмови, знайомства. І хлопці, хто мене знає, знають, що я співачка, що я творча людина, що в ансамблі ЗСУ я солістка, і що ми багато їздили в АТО ці всі 8 років. Де ви були 8 років? Вот этот вопрос, понимаете, как приговор. Ми 8 років регулярно були на Донбасі і на Луганщині з нашими військовими і з місцевими жителями. І хлопці попросили заради підтримки якоїсь аморальної, ну, зробити їм такий концерт, знаєте, творчу таку зустріч. Ви знаєте, я почала думати, боже, думаю, да, а як в мене голос сівши на такому стресі, я не знаю, як я буду співати, що ну, я була трохи так схвильована, але я зрозуміла, що це знак, і це допоможе мені вийти з цієї депресивного такого, з депресивної воронки. Я вийшла на воєнкома, він дав дозвіл, і ми організували хлопцям цей концерт. Я запросила ще своїх колег з мого рідного міста, творчу інтелігенцію, молодь, і ми провели концерти, звичайно, концерти. Це завжди для мене от такого складу аромат, а-ля Коко Мадмуазель. І цей аромат був зі мною, друзі, там на цих зустрічах, на цьому спілкуванні, і потім у нас так вийшло, що почали до мене звертатись те, що ой, давайте зберемо кошти там на шоломи, на тактичні всякі прибамбаси, на те, на все те, що необхідно нашим захисникам. Ну, думаю, просто виставити номер на карточці, з карточки. Це банально. Тому було вирішено з нашою місцевою владою, і з воєнкомом, і все, зробити такі благодійні вже концерти, мистецькі акції саме для нашого місцевого населення на вулиці, просто на ящик. Тобто ми проводимо концерт. Стоїть ящик, і люди, хтось, які може, ми збирали отак теж нашим землякам, нашим хлопцям на передову, на все саме необхідне. Почали ми проводити ці творчі акції на підтримку ЗСУ. І цей аромат теж завжди зі мною. І він мені, знаєте, заякорився. І оці всі концерти, ці акції в моєму рідному місті Новоукраїнка, в Кропивницькому, ну, цей аромат мене вивів. І творчість, і пісня. Я не знаю, де я брала сили, я не знаю. Все як у вісні. І голос співав, хоча мені здавалося, я не зможу вже нічого. Але вийшло, що так наш мозок наш просто обманює. Все можливо, все можливо. І цей аромат заякорився саме в такому ключі, знаєте, що в остаті з пепла. Вот. Вибачте за мої русизми, за мій суржик. Одразу вас прошу пробачення, нехайте мене в коментах, будь ласка. Я працюю над цим, але я з Центральної України родом, у нас з дитинства настільки суржик взагалі був, якщо чесно. Тому я одразу вас прошу вибачення за те, що в мене більше суржика, чим чистої української мови поки що. От для мене це антидепресант. Клаб Денюїн, Інтенс, Армав, арабський бренд. Бюджетний аромат, я не знаю, здається, на мейкапі на нього так на порядок вже піднялась ціна, як люкс довоєнний, мабуть, вже коштує, але тут 100, друзі, 105 мл, якщо ви знайдете його по якійсь хорошій акції, не пожалкуєте. От у мене шкіра, на якій аромати не дуже гарно розкриваються, да? Розвалюються. Тому, якщо у вас такий же, така проблема, я навіть думаю, що без, і ви любите направлення Coco Mademoiselle, да? Шанель, я думаю, ви навіть без ДТС, якщо буде класна акція на нього, ви можете його взяти 105 мл. Стійкість, якість,
дуже дорого, дорого багато звучить. І один із самих найкомплементарніших ароматів в моїй колекції. І плюс такий гарний, реально гарний антидепресант. Далі, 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 далі. Це не Біг Бен, друзі, ми не в Лондоні, ми в Києві. Це мій годинник, який мені подарували за гран-прі на конкурсі перлини України, де я вибрала колись гран-прі. І це мій подарунок в сусідній кімнаті. Такий мій, свій український Made in Ukraine Біг Бен. Вас вітає. Далі. Парфумерна перлина. Бюджетна, друзі, бюджетна. Класика Ейвона. Мій улюблений, самий улюблений з ейвонівських ароматів, який я дуже люблю. Він у мене не переводиться. Закінчується один, з'являється другий. Це біла пробланка і Passion Dance. Passion Dance. Він завжди, завжди зі мною. Я дуже його люблю. Його дуже любила моя мама. У мене мама теж співачка, піаністка, талановита така людина. У мене батьки взагалі музиканти. Вони солісти доволі відомого в кінці 80-х в Україні Віа Сяйво. Моя мама дуже любила цей аромат. Я його дуже люблю. Це теж аромат і моїх студентських років. І постійно він зі мною. Це аромат, знаєте, з характером. Це така шипрова, мшиста троянда холодна, яку я дуже люблю. Нішеве звучання. До речі, це аромат, саме аромат моєї мами. Він більше, він десь 12-го року. Він такий настояний вже, бо нова версія в мене є мій. Тільки почати, він ще так не натягнув, так скажемо. Він трішечки легше звучить, а цей такий, як то кажуть, відстояний, як гарне вино. Відстояний, як гарне вино. О, я ще не знаю, дуже красиво пахне. Він непростадне чувство, звісно. Він мобілізує цей аромат з таким характером, стержнем, як то кажуть, знаєте. Якийсь аромат духовного просвітлення до мене. Тут не страсті мордасті, ні, не якісь там, не знаю, сказати, це аромат духовного пробудження для мене. До речі, я його інколи носила, він дуже відкрили. Знаєте, коли от треба так зібратися емоційно, морально, духовно, ти приходиш в храм наодинці, в храм чи в якесь святе місце, монастир чи в місце сили, тобі треба так, знаєте, зібратись, подумати про життя, зробити якісь виводи. Треба так зануритися в себе, знаєте, і отримати якусь відповідь зверху. Надихаючий аромат, красивий, такого духовного пробудження. І де інколи я його одягала, саме коли я йшла в храм, я вам чесно скажу, він дуже підходить. Якщо ви ходите в храми на богослужіння, мені здається, він дуже підходить саме в цю тему. А якщо брати творчий контекст, творчі асоціації, такі музичні асоціації з цим ароматом, він називається Passion Dance. Цей колір йому дуже підходить. Він, якщо він був би покладений на музику, то Passion Dance від Avon, друзі, це музика Астора П'єцолла. Це пасивний танець, да? Пасивне танго облівіон Астора П'єцолла. Це може так звучати, дуже я люблю танго П'єцолла. Ну, лібер танго, це всі знають, це найвідомий, да? Лібер танго. А я дуже люблю Марія де Буенос-Айрес. Жосой Марія де Буенос-Айрес, де Буенос-Айрес, де Буенос-Айрес, Марія жосой ми куда. Марія танго, Марія де ла раба, Марія ноче, Марія пасіон фатал, Марія де ла мор, де Буенос-Айрес, ой жо. Да. Марія де Буенос-Айрес, облівіон, лібертанго, музика Астор П'єцолла, така музика фламенко, коли соло фламенко там танцюється. Мені здається, цей аромат дуже відповідає теж цьому посилу, цьому кольору. Тобто такі дві грані в ньому є емоційні.
такий духовно пробуджуючий, такий стержневий, коли тобі треба себе зібрати, да? Побути наодинці з собою. І ось такий водночас і пристрасний, як музика, така глибока музика, красива Астора Піцолла. Дуже красива троянда, дубовий мох. А люблю цей аромат. Пахне набагато дорожче, чим коштує. Взагалі, в мене нема такого снобського відношення до Ейвану, до його парфумерії, цього бренду, до Оріфлейму. Це наше життя, це наша ностальгія, ми всі через це пройшли. Дуже люблю цей бренд. До речі, друзі, якщо вам цікаво, ви хочете, щоб я зробила обзор на свої аромати Avon, які я люблю, напишіть, будь ласка, я з задоволенням при можливості зроблю невеличкий обзорчик своїх улюблених Avon'ів. Краса. Це краса, друзі, якщо ви любите таке направлення. Троянда, холодна, мшиста, красива, шипрова. Тоді ми йдемо до вас. Далі, друзі. Норак, якщо ми заговорили про Avon, то без Oriflame нікуди. Мій самий, один з улюбленіших ароматів, теж антидепресантів. Мій улюблений, один з улюблених ароматів в Oriflame. Він з Джордані. Здається, він 2014 року випуск. Манго, білий грейпфрут, бергамот, нероль, рожевий перець, фрезія, півонія, малина, ваніль, сандал, пачулі, мускус. Боже, це прекрасний аромат. І він такий в стилі Oriflame, не знаю, мені здається, ти узнаєш його із тисячі. Ну, парфумер, тобі парфумер, до речі, Лукас Сьюзак. Він зібрав в цьому ароматі все, про за що ми любимо Oriflame, парфумерію Oriflame. Універсальний солдатик, ода жіночності. Ода парфумерії Oriflame, тут все в ньому зібралося, це прекрасний аромат. Ода жіночності, він і ніжний, і з характером, і п'янкий, і манкий, і водночас такий якийсь неприступний, красивий аромат. І він гарно розкривається на мені в любу пору року. Він так з інтерлюдом, так і цей, він універсальний солдатик, і він в мене теж заякорився. Гарно. Він у мене з'явився, до речі, вже під час війни. Чисто випадково. Він був якась новинка, чи щось там таке, чи якась там нове возвращення, чи щось. Я його замовила в наборчику. І він мені, здається, в квітні місяці цього року. І він мені заякорився з нашими поїздками концертними по звільнених містах і селищах Київщини, Чернігівщини. От. І цей аромат був зі мною. Ось цей. І він мені заякорився з цими концертами виїзними, зустрічі з нашими українцями, людьми, які там лишились, які вже які спочатку виїхали, потім повернулися після деокупації своїй, якщо пощастило вцілілі будинки. Зустрічі безперечно з нашими військовими, захисниками. Це моя акція, моя така вдача, участь в акції благодійній, мистецькій. Відлуння руйнації, де і Калуш оркестра приймали участь, і відомі наші артисти. І я була запрошена туди з піснею «Молитва за Україну» в Добропарку. Може, ви бачили, здається, на 1+1 в спільних новинах транслювали моя пісня, яка народжена саме в моєму рідному місті Новоукраїнка. Я співала з рідним ансамблем ЗСУ на руїнах Добропарку серед поля квітучих тюльпанів. Молитву за Україну, з надією, що Україна розквітне, ми переможемо і ми все обов'язково відбудуємо. І цей аромат був, друзі, на мені, і він от заякорився. Це такий, знаєте, для мене зараз аромат надії, сили, надії великої на перемогу, на братерство, на нашу єдність. Дуже красивий аромат. Кожен, я думаю, знайде щось в ньому, щось своє, але безперечно. Це ода жіночності, це все найкраще, що є в Oriflame, як на мене, в парфумерії. Якщо ви його знаєте і любите, друзі, напишіть, які вам Oriflame аромати подобаються. Це не єдиний аромат Oriflame в моїй колекції. До речі, друзі, якщо у вас є бажання побачити мою невеличку підбірочку моїх улюбленців Oriflame, напишіть, я теж
При можливості зніму таке відео. Краса, краса. Дуже його люблю. Так, number five. Треба ще запришвидшуватись. Універсальний солдатик. Люблю його. Ну, він в мене більш такий новий рік, старий новий рік. Це, вибачте, тестер у мене. Віктор Андрольф, Flower Bomb. Дуже його люблю. Він у мене асоціюється старим новим роком. Не знаю, чому так. О, Боже, це дорого багато. Дуже одразу сподобався. Такий солодкий, солодкий аромат. Квітковий, не приторний. Аромат, він начебто і такий дівочий, але з таким характером. Тут і спеції, і красиво. Ой, це краса, це старий новий рік для мене, тому що ми десь у 18-му році в культурному центрі Козловського ставили музичну виставу «Історія кохання в старий новий рік». І всі репетиції, і сама вистава, це в мене був. Я там співала від Піаф, до речі. Заякорилися з цим ароматом. Тому як я його чую, я просто повертаюся в культурний центр імені Івана Козловського, що при національному театрі оперети. Дуже красивий аромат, жіночний. Як я кажу, від 5 до 105 років. Це універсальний на любий вік аромат. Дуже красивий. Якщо ви любите солодкі квіткові аромати, тоді ми йдемо до вас. До речі, він звучить сучасно, а от я дивлюся, рік випуску 2005 рік. Мені здається, що він дуже сучасно звучить. Не знаю. Дуже красивий аромат, дуже його люблю. На що він схожий, не знаю, друзі. Якщо якийсь бюджетний аналог на фрагранти, це я нічого внятного не знайшла. Як щось десь мені трапиться на моєму творчому шляху, я вам обов'язково про це повідомлю. Дуже красивий Flower Bomb, такий дівочий аромат, але з характером. Від 5 до 105 років його можна носити, і це буде дуже гармонійно виглядати. Так, далі. Теж такий універсальний солдат, який люблю бюджетний аромат німецької фірми S. Oliver Soulmate чи Soulmate, як правильно напишіть, хто знає. Універсальний солдат на всі випадки життя. Тут і свіжість, і пряність, і гурман, і гурманський, і квітковий, і фруктовий, я не знаю. Це просто шедевр. Він пахне дорожче, чим він коштує, звичайно. Це парфумований, не туалетка. Туалетка, то я не знаю. Я тестила в Рокарді туалетку, то що їв, що радіо слухає, як на мене. А це справжня перлинка. Він ніби так простенький, але він зовсім не простенький. До речі, це саме один з самих компліментарних ароматів теж в моїй колекції. І він універсальний в чому? Він і просто на прогулянку, і реально на якийсь захід фешенебельний, і на корпоратив, і на концерт, і на якийсь вихід з друзями, і просто вийти, вибачте, собачкою погуляти і десь зустрітися десь з подругами. Дуже красивий аромат. Дуже я його люблю. Це ті мускуси, які на мені гарно розкриваються. Я люблю білі мускуси, я люблю мускусні аромати. А ванять, але на мені вони не всі гарно розкриваються, я вам чесно скажу. Якщо в базі є мускус, то цей розкривається на мені дуже гарно. І один з самих компліментарних моїх колекцій. Йому роблять компліменти і чоловіки, і жінки. Дуже класний аромат. Дуже його люблю, дуже поважаю. Не знаю, хто парфумер, на жаль, немає в інстаграмці автора цього шедевру. Але це дуже гармонізуючий аромат, дуже гармонізуючий, друзі. Я зараз його вдихаю. Реально він повишає настрій, підвищує настрій. В ньому є все. 2013 рік випуску. Ну, якраз він з 13-го року завжди зі мною десь такий є. Красиво, це дуже красиво. S. Oliver, Soulmate. Далі, друзі, такі гармонізуючі теплий аромат, якщо ви любите такі церковні теми ладені. Я вам зараз хочу
показати не парфум, не туалетну воду, а парфумовану олію. І це Єрусалимська церковна, я так розумію. Я купила цей флакончик масляний в Києві, в одному з храмів Київщини, Києва. Саме Києва. Називається Воскресіння. Це Єрусалимське масло ароматичне, парфумоване. Я так розумію, що воно свячене, благоуханне. Називається воно Воскресіння. Друзі, це така краса. Я не знаю. От він туди, в ті степи, де мухолад, але це красивіше, набагато ніжніше. Медові квіти. Може, це красиво. Я не могла з вами не поділитися, тому що вона наскільки гармонізує. Я тоді придбала ось такий флакончик. Ще один флакончик був низ чорний, і теж така золота кришечка. Масляний теж такий аромат. І він пах дуже схоже, знаєте, мама моя любила. І багато з вас, я знаю, впевнена, хто любить і пам'ятає аромат Кліма. І от оцей чорний з золотом флакончик, він пах Кліма. Нереально красиво пах. Ну, я не знаю. У мене у мами був цей Кліма в синій такій коробочці, оця, такий сплешевий такий аромат без пульверизатора. Ну, от він мене просто занурив в таке дитинство моє, коли я порпалась в маминих косметичках і парфумерному гардеробі. Зараз я вам його не можу показати, як виглядає той флакончик. Я не пам'ятаю, що на ньому написано, але я більше його ніде не знайшла. Ні в інтернеті, ні де я буваю в храмах, там, якщо десь буваю, де є ось ці товари ароматичні, ці масла єрусалимські. Я його ніде більше не зустрічала, тому що я його подарувала своєму педагогу по вокалу. Я його не лишила у себе, я його подарувала своєму педагогу по вокалу. Заслужені артисті України Ліні Прохоровій, тому що це її улюблений аромат. І я знаю, що вона давно шукала, наскільки я знаю, він знятий в Ланкомі. А вона дуже давно шукала саме схожий аромат таких парфумів і давно дуже не могла знайти. І от коли вона мені про це сказала, я згадала, що в мене є таке єрусалимське масло з ароматом схожим на кліма, я їй подарувала, вона була в захваті, їй дуже він сподобався. А собі я лишила ось такий Воскресіння. Дуже красивий, дуже м'які квіти, медові, ладан такий солодковатий, тут такий більш такий солодковато-пряний, ніжний. Я кажу, його не можна зрівнювати з мухолатом, да, від Монталь, а він набагато ніжніший. М'якше, знаєте, без шипів таких, не такий густий, але дуже красивий. Дуже красиво. До речі, друзі, якщо ви колись користувалися такого плана масляними взагалі ароматами, напишіть, чи подобається вам такий формат парфумів. Друзі, дякую вам. Дуже довго, нереально довге відео, якщо ви додивились до кінця. Вам великий респект, подяка. Будь ласка, підпишіться на мій канал, на це. Я думаю, що це не останнє моє відео. Друга частина обов'язково буде незабаром. Друга половина, вона, до речі, більш бюджетна буде. Да? Чи десь така сама по цінових таких розходженнях. Тому, будь ласка, дочекайтеся, підпишіться, напишіть свої аромати, антидепресанти. Які ви аромати зараз знаходите, так скажемо, бюджетні, якісь класні варіанти дуже шикарних ароматів. Мені це цікаво. Мені це було б цікаво затестити. Напишіть, як ви взагалі справляєтесь в цьому сьогоденні, що допомагає вам вийти з оцих депресивних, апатичних станів, які аромати вселяють у вас позитив і віру в світле майбутнє. Я вам дуже дякую і не прощаюся з вами до другої частини.